yleistä truppiliike. Крылату, прием! Сити байка, блядь, там наши, там позалушалось. Девочка, чтоб хоть по перетрановщина зарушилась, прием! Ник сідайте. Ти чого ж я влізла до вас? Я не побачила, що ти машину застрибнула в цю. Валера! Командує Бобік. Ми як мишенські. У вас мой! Загальний відхід! Як ви зрозуміли? Загальний відхід!
Пішли. Відходимо? Відходимо, хлопці. Потихо. Загально. Thank you.
Колона рухається назад, прийом. Куди їде машина? На базу? Друже Бородник, дозвольте, я вийду. Давай. Мене підрозділ. Дуже провідник, сядьте хоча б в машину, ну не повністю. Командир на группе.